Всього 6 кілометрів розділяють села Мирне і Десантне у Кілійському районі, а з'єднують їх плавні, в яких зимують лебеді. Напередодні Міжнародного жіночого дня народний депутат Віталій Барвіненко поздоровив прекрасних представниць статі цих сіл зі святом. Поздоровлення розпочали із села Десантне, яке має прадавню історію. У приміщенні сільради зібралися вчителі, вихователі, працівники агрофірми «Рута», де сільський голова, голова райради Кілійського району, депутат облради та народний депутат привітали цінними подарунками і квітами жінок. Я хотів би, щоб у нас все-таки праздники для жінок були як можна чаще, желательно без поводу, по поводу само собою, але желательно, щоб завжди відмічали то трудолюбие, і той особливий вклад жінки, який вони роблять і в розвитті нашого краю, в розвитті країни. Тому що сьогодні, знаєте, говорять, що там привикли слабий пол. Сьогодні вже не поймеш, хто слабий пол, хто сильний пол. Як по мені, то якраз ви є той сильний пол, на якому все держиться. Тому з праздником вас, тепла, здоров'я, щоб була гармонія в житті, щоб ви ніколи не унивали. А ми на вас дивимося і будемо робити так же. Десантне можна віднести до категорії тих сіл, які успішно розвиваються. В селі є двоповерхова школа, дитячий садок, лікарня, поштове відділення. В деякій мірі село можна порівняти із Голландією, бо всі жителі їздять на велосипедах. Село наше дуже старе і раніше воно називалося Галалешти, потім у 44-му році, коли сюди були спустилися десантники, то перейменували наше село у Десантне і вони загинули. Ну, село наше процвітає, тут багато залишаються молоді, дуже багато нових будинків, які застроюються, люди залишаються, молодь залишається в селі, школа чудова, двоповерхова, багато дітей у нас навчається порівняно із іншими селами, в нас 200 учнів у школі. От, також будинок культури великий, двоповерховий, де молодь може відпочити, прийти на дискотеки. Проводяться дуже багато різних свят і до 8 березня, і до Дня захисника вітчизни, і новорічні свята. Біля школи також знаходиться храм, де це духовний таке будинок, де можна відвести свою душу. І, звичайно, в храмі в нас працює батюшка Олександр, який являється наставником для всього села і дійсно є помічником для людей і для школи. В Десантному активно прогресує розвиток сільського господарства, зокрема рослинництва. І цьому сприяє директор ДП агрофірми «Рута» Іван Нан'єв. ДП агрофірма «Рута» була основана у 2004 році, коли розпадались колхози, і люди нам дали свої пайові участки довірення. Естественно, заключили договор. И вот на протяжении уже 7 лет мы условия договора стараемся выдерживать, не подводить людей. И несмотря на неблагоприятные там условия, есть урожай, нет урожая, перед нами стоят обязательства. Мы должны рассчитаться за пай. ДП «Агрофирма «Рута» занимается растениеводством. Вот. В прошлом году мы своими силами запустили рисовую систему, потому что на территории села рисовая система составляет 600 гектар, мы восстановили пока 200 гектар. Больше пока возможностей нет, мощностей нету, но думаю, что если будут благоприятные условия, будут урожаи, мы потихоньку будем развивать рисовую систему, чтобы земля повністю була під рисом. Увагу гостей села привертає Свято-Покровський храм, будівництво якого продовжується протягом останніх 20 років. Коштами спонсорів поступово облаштовують будівлю. На стінах храму можна побачити ікони 19 століття, історична пам'ятка, рідкість. Десятихвилинний переїзд із Десантного в Мирне супроводжує мальовнича природа. Плавні, в яких зимують лебеді, небо, яке грає контрастними кольорами.
В Мирному продовжилося нагородження жінок зі святом, де вкотре Віталій Дмитрович наголосив на значимості жінки. Село володіє особливим секретом успіху благополуччя мешканців. Про це наголосив директор СПК «Дружба» Петро Домашов. Наш секрет в тому, що в нашому колективі більше половини працюючих – це дами. У нас в колективі сьогодні 68 дам прекрасних. Ви їх бачили, вони тут, ну не всі, це передові, хоча вони у нас всі передові. Вот секрет главный. А мы, мужчины, мы же, конечно, что мы делаем? Мы ради кого работаем? Только ради дам, только для них. Любая, так сказать, любой каприз, и вот поэтому у нас результаты. А ну, успех его можно назвать в цифрах. Вот рис, мы прошлый год получили 53 центнера риса, вот сидят рисоводы. Причем это, будем говорить, мы возродили эту отрасль с нуля. Первый год 4 тонны, второй год 4,9, третий год 53, ну, думаю, следующий будет уже в районе 6 тонн с гектара. Ну, будем говорить, я считаю, что это еще и немного, но сами понимаете, если по стране урожайность, там, скажем, зернового клина, на там где-то до 4 тонн, то это, конечно, высокий. Или вот, скажем, заведующая сидела свинофермы. У нее выход поросят на свиноматку ниже 14 не бывает в год. 14, 16 вот было. О чем еще говорить? На дой у нас вот сидят доярочки 3 тысячи на коровку доим. Сегодня вот уже 2 года перешли за 3. В этом году купим 25 телочек племенных. Думаю, будет и 4, и 4,5. Ну и так далее. Ваш оптимизм, он как-то так вот заряжает всех, потому что вот это вот хорошее настроение, оно передается, так поняла, все-таки и работникам. А вот скажите, вот у вас такие стенды, я обратила внимание, где все-таки правила работы... Главный показатель в нашей работе, я говорю всем, кто приходит к нам в коллектив, работать с нами, начинает, что главный показатель – это охрана труда и техники безопасности. Это показатель номер один. После него идут все остальные – экономика, доходность и так далее. А охрана труда, здоровье человека у нас на первом месте. Мирне не стоїть на місці, воно активно розвивається. Мешканці шанують історію пращурів, які внесли свій вклад у розвиток села. Нещодавно встановлено пам'ятник засновникам села. Фінансово допоміг їм всьому Віталій Барвіненко. Тільки благодаря великій допомогі Віталію Дмитровичу і всі селяни йому благодарні, він внес лично львиную долю в відкриття пам'ятника. Пам'ятник, як гриб після дождя, виріс буквально за 2 місяці. І це все благодаря депутату Барвиненко Віталію Дмитровичу, всім жителям села, я їм низько кланяюсь за це, тому що я дуже хотів цей пам'ятник, щоб він був в селі. Тепер у нас на очереді возле пам'ятника, щоб ми хочемо розбити парк. Хоч небольшой, але щоб був парк, щоб мами з дітками прийшли, могли погуляти в воскресенье, могли посидіти, мороженое покушати. Ну, щоб діти бачили хоч якусь цивілізацію. Ми ж ведь живемо в селі, а не в місті. Ініціатором встановлення пам'ятника була Феодосія Масленікова – бібліотекар. Лише вона досконало знає історичне минуле села. Карашакір – так називалось наше село до нинішнього названня. Перші переселенці нашого села з Калужської губернії Жиздрінського уїзду – село Летики. Перше поселення – нашего села 1821 год. В прошлом году мы отметили 190 лет со дня основания нашего села и открыли памятник в честь этой даты. 6-кілометрова відстань сіл не заважає їм переймати один в одного досвід ведення сільського господарства та бути в рядах кращих в своєму районі.